У Вінниці стартує проєкт «Укриття для життя», в межах якого обладнають 20 укриттів та укомплектують їх пакунками безпеки. Про це йдеться у повідомленні фонду «Подільська громада». Участь у проєкті можуть взяти команди ОСББ, органи самоорганізації населення та громадські організації, які хочуть облаштувати укриття у своїх будівлях на випадок повітряної тривоги. Вони самі визначатимуть обсяги проведених робіт, зокрема, улаштування освітлення, зв'язку, покриття підлоги, місць для сидіння тощо. Як стати учасником проєкту, питаємо наживо у голови правління фонду громади «Подільська громада» Олени Данілової. Пані Олено, вітаю. Доброго дня. Розкажіть детально про проєкт, як стати учасником та на яких умовах. Це для нас такий дуже теплий і хороший проєкт «Укриття для життя», ми його так назвали. Розуміючи, що зараз, вже в принципі давно цим займаються, і мешканці намагаються зробити так, щоб укриття було адаптоване, щоб туди люди спускалися і відчували себе більш-менш комфортно, наскільки це можливо. Ми, підхопивши цю ініціативу, подали проект, і САР-єднання, і такий хороший, дуже донор наш партнерський, підтримали нас, і тепер ми маємо можливість оголосити ось такий конкурс. Це конкурс, де буде переможцями 20 проєктів, 20 укриттів, куди можуть податися як ОСББ, так і ОСН, тобто будь-яка юридична особа, можливо, громадська організація теж забажає покращити одне з укриттів нашого міста. Можуть податися, якщо буде більше, ніж 20 таких заявок, ми будемо обирати, тому рекомендуємо гарно подавати якісну заявку. І потім вже буде облаштовано ось цих 20 укриттів, ми будемо надавати фінансування, невелике, але сподіваємося, що воно теж стане таким хорошим поштовхом. Це 10 тисяч гривень. І плюс до кожного такого укриття, коли вже будуть вони обрані, ми будемо давати пакунки першої необхідності, куди ми поставимо покривальця, куди поставимо аптечки, ліхтарика, свисток, можливо, декілька таких настільних ігор, аби діти все ж таки, ми розуміємо, що це вже нудно, ми вже з цим живемо, але щоб дітям було цікавіше спускатися і проводити час в укритті. А які роботи там мають бути виконані, це самі мешканці мають визначати і подаватися з тим до нас на конкурс. Пані Олено, скажіть, будь ласка, як подати заявку, чи є терміни, до якого числа потрібно подати? І ще, що стосується умов, знаємо, що потрібно на умовах співфінансування, який має бути відсоток? Тут більше не про відсоток, а про 2000 гривень або еквівалент 2000 гривень. Це можуть бути як кошти зібрані, бо вже неодноразово чули, як мешканці гуртуються, разом щось збирають. Так само можливо це показати, що зібрали їм там матеріали, залучили, да? Або там людська робота. Це теж все вимірюється, це теж все праця, тому може складати ось ці 2000 гривень. Такий внесок. Заявки ми приймаємо до 16 серпня. Тобто не так багато часу, є всього 2 тижні. І заявка є на сторінці фонду громади «Подільська громада». Це онлайн-анкета, вона абсолютно там не важка, дуже коротесенька, але все ж таки, я вже казала, ще раз рекомендую її якісно і гарно заповнити, обґрунтувати справді потребу. Бо ми розуміємо, що вона є у всіх, але якось нам потрібно буде вибрати 20. Тому просимо, щоб уважно віднестися до того, як ви заповнюєте заявку. Там і фото потрібно прикріпити, і можна трошечки розповісти про свій будинок, про те, як у вас люди гуртуються, наскільки для вас то важливо. Тобто не буду зараз наштовхувати і заповнювати замість когось, але прошу звернути на це увагу. Бо ми вже отримали, до речі, перші, то вони такі короткі, стислі, то дякую за можливість, хочу якраз звернути увагу на те, що давайте будемо гарно заповнювати заявки. Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за рекомендації для тих, хто все ж таки доєднається до цієї акції. Ще раз дякую вам, на все добре. Дякую вам. Дякую. Чекаємо на заявки. Глядачам я нагадаю, що ми говорили із головою правління фонду громади «Подільська громада» Оленою Даніловою і говорили ми про прекрасний проект «Укриття для життя», завдяки якому різні організації, юридичні особи можуть облаштувати укриття у своїх будинках або в інших установах. А ми продовжуємо випуск новин.